21 квітня під керівництвом заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з авіації начальника управління авіації полковника Василя Черненка на базі військової частини Сакської морської авіаційної бригади та полігону злітно-посадкових систем «Нитка» відбулося показове заняття з командирами, начальниками штабів, підрозділів морської авіаційної бригади з організації та проведення заходів бойової підготовки в частинах і підрозділах морської авіації. Як розвивалися події, бачив наш кореспондент. Розпочинаючи показові заняття, полковник Василь Черненко наголосив, що головною метою занять є вироблення єдиних поглядів на проведення заходів бойової підготовки, а також вивчити додатково з командирами підрозділів вимог керівних документів щодо організації та проведення бойової підготовки. Крім того, в ході роботи були перевірені та удосконалені навички посадових осіб з питань планування контрольних занять під час показових навчань. Також роз'яснено методику їхнього проведення та порядок підготовки навчально-матеріальної бази для проведення занять за планом. Проводилися заняття показові відповідно до розпорядження першого заступника начальника Генерального штабу та доручення командувача Військово-морських сил з метою поліпшення організації та проведення бойової підготовки в підрозділах і частинах військово-морських сил, в тому числі морської авіації. Згідно плану роботи комісії, перевірка розпочалася зі звітних документів з бойової підготовки, а також спроможність офіцерського, мічманського та старшинського складу виконувати завдання за призначенням. Основними елементами при відпрацюванні цього показового заняття було здійснено це доведення до особового складу і вивчення з особовим складом керівних документів щодо організації та проведення бойової підготовки, планування організації проведення бойової підготовки в підрозділі і в частині. Відпрацьовувалось це порядок організації проведення і на показі проведення заходів бойової підготовки на базі авіаційної ескадрилі, де було показано роботу при проведенні тренажів з інженерно-технічним складом по під 200 авіаційних засобів уражень для виконання завдань з протичовного забезпечення. Далі, протягом занять на 5 навчальних місцях, офіцери, які були розподілені на групи, наочно ознайомились з порядком оцінки військових колективів у ході перевірки, зокрема, стану служби військ, стану озброєння та військової техніки, тилу, гуманітарного та соціального забезпечення. Офіцери матеріал засвоїли. Мета проведення показового заняття досягнута. Зацікавленість командирів підрозділів проявлялася в зв'язку з тим, що вони самі мають на меті в подальшому як найкраще організовувати і проводити заходи бойової підготовки з метою досягнення і підвищення свого рівня готовності підрозділів для виконання завдань за призначенням. Підводячи попередні підсумки перевірки, полковник Василь Черненко зазначив, що від рівня підготовленості всіх складових військ морської авіаційної бригади залежить загальна оцінка готовності флоту.